Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії експерт міжнародних питань Юлія Осмоловська та політичний аналітик Максим Маньковський. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. РНБО розглядає 7 версій авіатрощі в Ірані. Україна підраховує збитки через запуск турецького потоку. Іран продовжить військову операцію проти США. День жалоби в Україні. Вчора в Ірані розбився український літак. 8 січня Боїнг 737 прямував рейсом Тегеран-Київ. За даними міжнародних авіаліній України, на борту було 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Літак загорівся і впав через 3 хвилини після зльоту. Усі пасажири загинули. Серед жертв – 11 українців. Сьогодні вранці президент України Володимир Зеленський висловив співчуття родинам загиблих. Пообіцяв детальне та незалежне розслідування. Шановні українці, ранок 8 січня 2020 року став чорною сторінкою в історії і України, і усього світу. Ми щирі співчуттям, родичам та близьким 11 загиблих громадян України. Володимира Гапоненко, Олексія Наумкіна, Сергія Хоменка, Катерини Статнік, Ігоря Матькова, Марії Микитюк, Дениса Лихна, Валерія Овчарук, Юлії Сологуб, Олени Малахової та Ольги Кобюк. Їх родинам держава надасть усю необхідну допомогу. 9 січня оголошено Днем національної жалоби. Я також висловлюю співчуття родинам інших загиблих. Відомо, що це громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану та Великобританії. Безперечно, пріоритетом для України є встановлення причин авіакатастрофи. Ми обов'язково дізнаємось правду. Для цього буде проведено детальне і незалежне розслідування відповідно до норм міжнародного права. Розслідування авіакатастрофи здійснить комісія, створена Організацією цивільної авіації Ісламської Республіки Іран. До Ірану у складі пошуково-рятувальної групи о 3 годині 30 хвилин вже прибули 45 наших фахівців, зокрема з Державної авіаційної служби, Національне бюро розслідувань авіаційних подій та інцидентів з цивільними повітряними суднами та представники МАУ. Через 2 години вони вирушать до місця катастрофи. Ми очікуємо, що всі вони будуть включені до роботи комісії, в тому числі до розшифровки записів чорних скриньок. У разі необхідності до складу комісії можуть залучитись і інші необхідні експерти, які також прибули до Тегерана. Це представники РНБО, Служба безпеки України, ДСНС, Міноборони, Міністерств закордонних справ, внутрішніх справ та інших державних інституцій. Це найкращі фахівці нашої країни, які мають великий досвід експертиз. Вони ж здійснять ідентифікацію та репатріацію загиблих українців. Сьогодні я проведу телефонну розмову з президентом Ірану щодо посилення співпраці з українською стороною задля встановлення істини. Закликаю і міжнародну спільноту, зокрема Канаду, долучитись до розслідування обставин авіакатастрофи українського Боїнгу 737. Також в Україні буде проведено позапланові та повні перевірки стану безпеки польотів МАУ та інших вітчизняних авіакомпаній. Українським громадянам рекомендовано утримуватись від відвідання даного регіону. До з'ясування усіх причин катастрофи українським авіакомпаніям заборонені польоти в повітряному просторі Ірану та Іраку. Окремо наголошу, що і до відправлення українського літака, і після нього в міжнародному аеропорту Тегерана сідали та злітали літаки міжнародних, зокрема і європейських, авіакомпаній. Польоти припинили тільки Сполучені Штати Америки. Жодна інша країна не забороняла польоти своїх авіакомпаній над Іраном та не скасовувала рейси до ранкової авіакатастрофи. І наостанок. Зараз наш інформаційний простір сповнений численними теоріями та домислами стосовно трагедії. Зрозуміло, що всі ми хочемо якнайшвидше
дізнатися правду. Але у таких справах швидкість може заважати істині. Потрібно дочекатись хоча б попереднього звіту роботи комісії з розслідувань. Я прошу всіх, а особливо коли Україна перебуває в умовах інформаційної війни, утриматись від маніпуляцій, спекуляцій, теорій змови, поспішних категоричних оцінок і неперевірених версій. Це не тема для хайпу, лайків у соцмережах, сенсацій та конспірологічних теорій. Нам потрібне терпіння, витримка та мудрість. А ще ця страшна історія повинна навчити всіх нас, і кожного громадянина України, і кожного світового лідера цінувати людське життя і робити це до того, як вони так стрімко і болюче обриваються. У Тегерані працює українська група експертів, 45 чоловік. Це представники Нацполіції, слідчі криміналісти МВС та члени міністерств. Фахівці працюють безпосередньо на місці катастрофи. За словами секретаря РНБО Олексія Данилова, наразі розглядається 7 версій катастрофи літака МАО «Боїнг 737». 3 з них є закритими. Серед версій ураження зенітною ракетою, в тому числі ЗРК «Тор» російського виробництва, також вивчають можливість зіткнення з безпілотником або іншим літаючим об'єктом, руйнування і вибух двигуна з технічних причин, або вибух всередині борту внаслідок терористичного акту. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Дійсно, чорна подія, сумно, прикро. Давайте попробуємо так, як закликав пан Зеленський, без теорії змов. Але разом з тим, чи не напрошується у вас, пані Юлія, якісь аналогії з рейсом MH17, з трагічним тим рейсом, коли теж Україна не повідомила про те, що вона не контролює повітряний простір над зоною, що там йде бойовий конфлікт? Там не зовсім таким чином було, ситуація складалася. Там були заборонені польоти до певної висоти, 10 тисяч метрів. Тобто нижчі ешелони були заборонені для польотів, а вищі ешелони, власне… Так, їх збили на 17-кілометровій висоті. Да. Тому, коли ця подія трапилась тоді ще в червні 17-го року, то після того вже заборонили польоти на всіх висотах можливих. Однак, якраз відповідаючи на ваше питання, хочу повернутися до звернення президента. Особливо мене вразила його остання фраза про те, що ми маємо цінувати людське життя до того, як це трапилось. Так от, в мене якраз є питання до аспекту до того, як це трапилось. Чи все було зроблено з нашого боку для того, щоб уникнути цих ризиків, оскільки ми знаємо, що Сполучені Штати, їх федеральна агенція видала терміновий наказ за декілька годин до зльоту нашого літака про те, що всі рейси цивільної авіації мають бути відмінені. Якщо ми виходимо з того, що в нас є партнерські відносини, в нас є якась союзницька співпраця по лінії тих самих спецслужб, потрібно з'ясувати, чи була ця інформація в якийсь спосіб доведена до української сторони, що робили наші відповідні контролюючі органи, який спосіб вони повідомляли наші компанії-перевізники, які здійснювали там рейси. Тому що те, що говорить президент, що не літали тільки американські літаки, ну ми знаємо інформацію, що і європейські компанії так само давали такі директиви, рекомендації для своїх компаній національних припинити польоти. І китайські компанії, сінгапурські авіалінії так само дотримувалися цих обмежень, цих рекомендацій. Тому, як на мене, якщо ми зараз хочемо з'ясувати істину, то не тільки в тому, що трапилось і чому це відбулося, а чи все ми зробили для того, щоб убезпечити можливість здійснення цих польотів нашими авіакомпаніями і саме по лінії державних органів, які відповідають за ці дозволи і за оцінки цих ризиків. Дякую вам. Ну, бачите, пане Максиме, пані Юлія якраз підняла такий цікавий дуже момент. Ми будемо згодом пізніше обговорювати виступ президента Трампа, але зараз якраз от цю інформацію, що сказала пані Юлія, я хотів би об'єднати з тим, що президент Трамп також обійшов тему
знищено, ну, загиблих людей, які були в літаку, і взагалі падіння літака, і вона не прозвучала в її виступі до нації, але той виступ до нації, як ми розуміємо, дивилися сотні мільйонів людей одночасно по цілому світі, бо це одна з найпотужніших країн світу. Чому він, на вашу думку, не обумовився жодним чином про трагедію українського літака? Ну, я все-таки не хотів би шукати певну конспірологію у виступі пана Трампа. Звісно, не можна відкидати того, що є певні політичні мотиви, і ми далекі від думки. Ну, пані Юлія наголосила, наш стратегічний партнер, дехто каже, наш заокеанський куратор. І ми розуміємо, що дійсно та інформація, яка зараз існує, яка зараз є у засобах масової інформації, ну, вона далека від тої реальної, якою там можуть апелювати ті ж Сполучені Штати Америки, Іран і інші, наприклад, спеціальні служби. Я далек від думки того, що зараз не йдуть певні торги, маючи певну інформацію, і навіть ті заяви, які ми сьогодні чули від представників уряду Ірану про те, що частина інформації чорних ящиків, вона знищена, тобто ми її все одно не можемо відновити, може вкладатися якраз в ту теорію, що деяка інформація не дуже хочеться на даний момент, щоб вона була оприлюднена. Але я не можу, чесно кажучи, 100% стверджувати те, що це Трамп робив спеціально, ми розуміємо. Але ну, є певна стратегія Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що це звернення було направлено на конкретну аудиторію, в тому числі і на внутрішнє споживання. Тому ну, так воно було прописано. Я думаю, що стратегія дії з Іраном, і ви вже говорили, обговорювали це в цій студії, що ну, Трамп не зразу і погодився на те, щоб знищувати того ж Сулеймані. Тому там давайте дуже важка не з політичних міркувань, чисто з гуманістичних міркувань, чому він не приділив бодай одного речення трагедії з українським... Я вам скажу так, ну хай це буде на совісті на Трампа і його політичного оточення, політичної системи Сполучених Штатів. Почули вас. Якщо можна тут додати, пане Руслане, оскільки є вже інформація, є реакція Трампа якраз безпосередньо на цю катастрофу, і він, до речі, вже якраз і додає цим конспірологічним теоріям, бо він каже, що в нього є сумніви, посилаючись на інформацію з Пентагону, про те, що це була технічна помилка чи якась технічна проблема з власне, літаком. І українські посольства, вони зробили, відкликали ту інформацію, яка була на сайтах, і забрали ту коротичність. І вони виходять з того, що це було випадкове збиття ракетою, яка була випущена. Це одна з російських слів? Це вже Трамп підтвердив, є просто публічне його висловлення з цієї теми, і якраз він сказав про те, що він сумнівається, що були технічні причини. Я не говорю, я не оцінюю зараз ці вислови, але, скажіть, просто додаю по часу, коли це була заява? От щойно буквально я їхала до вас на ефір, і ця інформація з'явилася. Ну, може, ми лише просто надійшли, тому що я теж моніторів сидів. Це тоді цікаво, Максиме. Цікаво, а але про російський слід, я думаю, навряд чи Трамп би казав. Ні, про тім, що російського слід. Виробництва ракета могла бути ще з тих... Так вони продаються по всьому світу, ці ракети. Це таке саме, скажімо, якщо, скажімо, хтось там збив людину на машині Mercedes-Benz німецького виробництва, то не обов'язково, що це він німець, так? Я, до речі, хотів би ще до вашого першого питання трохи прокоментувати те, що Юлія задавала. От дійсно, ситуація з MH17 і нинішня, ну її не можна порівнювати ні в якому разі. Ну, по-перше, знову ж таки, ми ще все-таки достовірно не знаємо, що там все-таки відбулося, хоча є певні заяви. Я до чого хотів аналогію, що ситуація з MH17 досі, 5 років пройшло, досі не визначена. Я, власне, вас підвожу як експерта під то діло. Чи вірите ви, що тут так само не йдемо крайньо? Ну, давайте так. В мене, звісно, нема рішення суду, нема остаточних висновків, але є дуже багато інформації, є висновки незалежних громадських організацій з приводу MH17. Тільки громадські організації? Ну, громадські організації, ну, ми розуміємо про це, тому що тут знову вклинюється сюди велика політика. Ну, давайте говорити відкрито. Хоча, ну, в мене, наприклад, на даний момент, ну, в принципі, сумнівів немає, для чого російський бук зайшов на територію тимчасово окуповану, для чого це був зроблений вистріл, і там, чому ж не можна порівнювати, там був спалах. Там зразу вирахували, що був запуск ракети. Там почали зразу маніпуляції, що це була ракета там випущена з якогось винищувача, потім ракета була інша, але там зразу казали про ракету. Тут
Спалах поки що, ну 100% ніхто не підтверджує. Да, є інформація, я теж читав, що начебто було зафіксовано зі спутника два спалаха. Але зараз стільки різного спаму зараз є у відкритому доступі. Навіть ту фотографію, яку зараз оприлюднили багато ЗМІ, про те, що обстрілюваний фюзеляж, там є начебто пробоїни, що він, да, пробоїни в ньому. Це теж не підтверджується. Теж дуже багато пишуть, що це фейк. Тому от зараз якраз у цьому полі дуже важко якось викормити ті зерна, які би були. Пані Юлі, ну ви ж експерт теж знаєте прекрасно, що ще жоден Боїнг не упав через саме, коли там двигун відмовляв. Навіть коли вигорав повністю двигун, все одно Боїнги сідають. Вони так конструктивно влаштовані. Чому зараз це відкидають цей технічну особливість Боїнгів? І кажуть, що все ж таки оце, тим більше якийсь обломок ракети ТОР появився, тим більше на Твіттері чи, здається, на Фейсбук-сторінці одного нашого чиновника українського. Це взагалі маразм до рішення різних комісій. Прокоментуйте, будь ласка. Да, тут дійсно потрібно зважати на те, що розслідування, і воно може тривати дуже довго, і ми дійсно можемо і не дізнатися всієї правди, оскільки вона може бути дуже чутлива і може змінити цей баланс з крихкої якоїсь такого балансування, да, між країнами, які зараз перебувають у стані високої напруги. До речі, журналісти того ж самого видання «Bellingcat» вже зголосилися про те, що вони почали свої розслідування по цій катастрофі. Однак їх перші коментарі досить обережні. Навіть коментуючи ці пробоїни на фюзеляжі, вони поки уникають від коментарів щодо того, яким предметом це може бути. Вони шукають, де ця фотографія взагалі з'явилася, тому що вони поки цього не розуміють. Да. А поки вони не знають із джерела, вони не можуть давати, да, коментарі з цього приводу. Да. А щодо технічних можливостей катастрофи, ну, по-перше, позиція керівництва МАУ, ну, вона виглядала досить переконливо вчора. І особливо ми можемо спекулювати щодо технічного стану літака, який має там життєвий цикл 20-30 років, це практично новий, але літак, не 3 роки. І тут, тобто ця версія, вона спочатку була підхоплена усіма, в тому числі на сайті нашого посольства з'явилося, але потім, в принципі, почали вже інші версії набирати ваги, і тоді всі дійшли до абсолютно правильної позиції, поки що зарано робити висновки, якісь конспірологічні теорії, тим більше, що версія про технічну несправність літака, вона виглядає відверто поки що слабкою. Гаразд, ваша точка, це запитання до вас обох, ваша точка зору, власне, Україна в цьому конфлікті, вона зараз розслідування, в залежності від того, в яку сторону піде розслідування, які нам будуть від цього, чи дивіденди, чи навпаки проблеми? Маю на увазі в геополітичному плані. Бо ми, я так зрозумів, що ми тут не є суб'єктом, а об'єкт. В принципі, вчора були ще ризики того, що Іран займе досить жорстку позицію щодо допуску чи недопуску інших партнерів до розслідування, а передусім американської сторони. Ні, ну це є міжнародна практика. Ви ж як міжнародний глядач, ви знаєте, що країна, на якій трапилась трагедія, вона несе першу відповідальність за те, і чорні ящики вона вирішує, чи віддавати. Вона вирішує, правильно. Це на її розсуд залишається. І вчора ми ще всі думали, що якщо Україна, я коментувала це вчора і говорила, якщо Україна у неправильний спосіб буде доводити свою потребу і необхідність бути присутньою на всіх етапах розслідування, а зокрема в ультимативній формі, як ми можемо це робити, як закликали гарячі голови вчора, це буде контрпродуктивно. Іран може на свій розсуд сказати, ми робимо це розслідування, давайте згадаємо ситуацію. Тобто вважаєте, що тих 45 експертів українських могли би навіть бути теоретично недопущені до інформації? Могли бути недопущені, і давайте вже орієнтуватися, відбулася ця розмова, на яку послався пан Зеленський з президентом Ірану, який пообіцяв всебічний доступ для українських експертів і спільне розслідування катастрофи. Тобто це вже є плюс дипломатичний, я вважаю, бо могло бути зовсім інакше. І більш того, іранська сторона навіть запросила і представників Сполучених Штатів долучатися. Ну, ми не знаємо, як вони будуть це реалізовувати на сьогоднішній день. Да. Але вони принаймні сказали. Тобто те, що очікували вчора більшість експертів, що буде обмеження абсолютно доступу. І Канада вже зголосилася, що доєднується. І Британія, Борис Джонсон особисто з Зеленським говорив про це, домовилась. Тобто ІКАО, міжнародна організація цивільної авіації,
Тобто, поки що є сподівання, що ці експерти, їм буде наданий доступ. Хоча мене особисто тут трохи починає турбувати інформація якраз про ці самі чорні скриньки. Бо вчора, коли їх знайшли, перша інформація була, що одна абсолютно не пошкоджена. Іранська сторона їх забрала, і сьогодні вже вони говорять про те, що обидві пошкоджені, частини інформації вже немає. Тому дійсно дуже багато зараз буде і конспірологічних теорій, і спекуляцій, спокуси шукати там російські слід. Так, якщо немає правдивої інформації, тоді заміняється інформація якоюсь такою фейками. Пане Максиме, до того, що Україні від цього? З приводу суб'єктності і об'єктності. Ми ж з вами реалісти, ми ж розуміємо, що Україна буде до тих пір об'єктом міжнародної політики, поки ми досягнемо рівня там Франції, Німеччини чи хоча б Польщі. Ну це не буде через рік, через два, чи може 10-20 років. Це маленька Північна Корея, вона суб'єкт. Ну давайте так, там зовсім інша історія, Північна Корея. Я, чесно кажучи, не хотів би жити. Я би не хотів жити в Північній Кореї. Давайте так відкрито про це. Я з вами погоджуюся. Але йде питання, що не вже тільки наявність ядерної зброї, а може все ж таки кришування протекторат Китаю? Взагалі, китайські вушка ростуть? Але в чому була небезпека? Я хочу все-таки закінчити. Але в чому була небезпека ще вчора? До того моменту, поки не виступив Трамп. Поки ми не зрозуміли, що Трамп вирішив не йти буром, а зробити трохи крок назад, і ця ситуація не буде переходити в більш гарячу стадію. Тому що якщо було б обратно, то Україна якраз би була б по центру зіткнення між Іраном, Росією, Китаєм, Сполучені Штати Америки, і оця б ситуація з цим самолітом, там було б менше розслідування, а більш би було, вибачте мені, хайпу, і більш інформації, яка була вигідна якоїсь із сторін. Оце вже на даний момент дуже добре. Тепер, по-друге, з приводу все-таки літака. Дійсно, ситуація дуже неоднозначна і дуже багато питань. Ми пам'ятаємо першу інформацію, яку оприлюднили Сполучені Штати і підхопила наша МЗС, про те, що там наче поломка двигуна. Звідки там пішла ця інформація? Тобто вже хтось її тоді вкидав. Тому що всі експерти, які аналізували навіть оте відео, яке показували, вони кажуть, ну, займання двигуна, воно не приводить до таких наслідків. Плюс та висота 2400, взагалі в авіації, вона вже рахується така стабілізуюча. То пам'ятаємо фільм «В бої йдуть одні старі»? Коли вони німцям писали письмо, вони писали «на взльоті біть не будем». Тобто вони вже взлетіли і вже набирали певну висоту. І саме з цього моменту, який мене, чесно кажучи, в мене виникло дуже велике питання, і ніхто не дав на даний момент відповіді. А чому не було зв'язку з екіпажем? Чому екіпаж не подав ніякого сигналу про те, що якась небезпека? Але з іншого боку кажуть, що будь-то екіпаж виводив на ту територію, яка... Правильно, він виводив, але не подавав сигналу. Такого не може бути. Всі експерти кажуть, що це секунда, подати сигнали, все. Ніякого нічого не було. От тут дуже велике питання, і тому виникають ідеї і версії і про ракети, і про все інше. От я думаю, що найближче, пані Юля, в чому я не дуже згоден, я думаю, що найближчим часом все-таки якась інформація буде. Чи буде вона на 100% достовірною? Тому що сьогодні вже Бутусов писав, що згідно його джерел, люди, які вже спеціалісти, які там вже працюють, вони сказали, що двигуни не пошкоджені, крило не пошкоджено. Пожар був, але це не від двигуна був пожар. Значить, пожежа була саме десь початку літака. Тобто ви припускаєте, що це, можливо, був вибух всередині? Всередині літака мог вибух. Тому могли частина екіпажу могло загинути. Хтось намагався, чи може там автопілот виводив. Я не знаю, я теж не експерт в авіаціональності. Давайте ми ще все одно будемо цю тему сьогодні обговорювати протягом години і йдемо далі. США готові до миру з Іраном, але спочатку запровадять нові потужні економічні санкції. Про це президент США Дональд Трамп заявив у своєму зверненні до нації після ракетного удару з боку Ірану по двох американських військових базах в Іраку. Він також виправдав убивство Касема Сулеймані, назвавши іранського генерала терористом і організатором нападу на посольство США в Іраку. Поки я президент, у Ірану ніколи не буде ядерної зброї. Американці повинні бути щасливі. Ніхто з наших солдатів не постраждав, а наші бази отримали найменший збиток. Військові сили були підготовлені до будь-якого нападу. Не втрачено жодного життя американського громадянина чи іракця. Спрацювала наша система раннього сповіщення. Добре, що Іран стримує себе. Це добре для нас та для всього світу.
Трамп також закликав Європу, Росію і Китай відмовитися від ядерної угоди з Іраном 2015 року. Натомість запропонував досягти такої угоди з Іраном, яка б принесла мир у регіон. У Тегерані пропозиції Трампа про мир і погрози щодо нових санкцій вже назвали немислимими. Ракетний обстріл американських баз в Ірані – це лише початок військової операції «Мучник Сулеймані» проти США, заявив командувач повітряно-космічними силами Корпусу вартових Ісламської революції генерал Амір Алі Хаджизаде. Іранські військові обіцяють продовжити операції по всьому регіону. Отож, дійсно незрозуміло. По-перше, вперше за всю історію після Хіросімі Нагасакі звідси напад на американські військові об'єкти – і така беззуба промова президента США, яка себе позиціонує як найпотужніша країна світу. 1,5 мільйона війська. І при тому всьому ми бачимо, що і дуже багато власне виникло питань, ото, що ми з вами казали, чому обійшли тему українського збитого літака? Да, до речі, я відверто скажу, я думала, що Трамп в цій промові буде робити певні паралелі, ну не паралелі, але говорити і про ту ситуацію, і про свій конфлікт Сполучених Штатів з Іраном. Паралельно, як паралельні дві теми. Цього не відбулося, однак зрозуміло вже було спочатку його миролюбивої промови про те, що це відбувалася так звана регресивна раціоналізація. Тобто він хотів зберегти своє політичне обличчя, пояснити свої дії пересічним американцям, що саме він робив, що це було обґрунтовано, вбивство генерала Сулеймані, і що зараз ми вже забезпечили безпеку. Ну, ви знаєте, яка реакція простих американців, вони як платники податків, які думають, що у них найпотужніша армія, вони всі, чи прихильники демократії, чи республіканці, всі обурені цією беззубістю Трампа. Вони обурені, однак його політичні ризики були ще більше, якби він пішов далі на ескалацію. Чому? Тому що американці, як платники податків і як родичі солдатів американських, не дуже в захваті від того, що контингент американських військ почав стрімко збільшуватися одразу ж після перших днів загостреного протистояння. Особливо в контексті того, що іракський парламент рекомендував своєму уряду відмовитися від військової допомоги Сполучених Штатів, закликав вивести американські війська. До речі, Трамп не дипломатично, абсолютно дипломатично назвав Ірак невдячними і другим поганим словом. Да, це вже в дусі Трампа, однак зрозуміло, що цей несприятливий контекст, в якому безпековий, в якому вже були б американські військовослужбовці, він створював ще більше ризиків для цих американців. І тому пересічні американці, платники податків, не в захваті були б від такого розвитку подій. Тому Трампу що було потрібно робити? Дійсно, намагаючись політично зберегти своє обличчя, пояснити справедливість дій, які відбувалися раніше, і обґрунтувати свої рішення того, що ми далі не йдемо на ескалацію, бо Іран вже готовий до мирних переговорів. Ну тут, по-перше, велике питання. По-друге, до речі, його іміджові ризики від цієї промови вже мають свої певні наслідки, оскільки в американській культурі є така гра «Курча чи мачо». Всі підлітки усе грають. І в цьому протистоянні Трамп якраз продемонстрував себе як курча, який в останній момент схибив і не захотів йти далі. І зараз, якщо ви почуєте коментарі в російських медіа, зокрема, щодо цього контексту, вони якраз і показуються як слабкість Трампа, дратуючи Трампа, граючи на цих… В українській версії це, що курча і мачо, нас називають «я мачо чи я чмо». Ну, от в такому плані. Давайте також до беззубості Трампа. Ви знаєте, що я пацифіст, я миролюбець, я дуже велику ціну заплатив за те, що я виступив проти, я вважаю, і зараз вважаю, незаконну мобілізацію, яка була проведена без оголошення військового стану. І я, при тому всьому, я не є я послідовний противник вирішення економічних проблем військовим методом. Але при тому всьому, як щодо беззубості Трампа? І те, що він, власне, просив, по суті, благав Росію і Китай разом. Ну, я, до речі, теж зараз подивився оцю заяву, яку дійсно є Трамп, він вже зробив. І конкретно з приводу українського, збитого українського літака, чи який попав у авіакатастрофу, давайте так більш коректніше говорити. І Трамп сказав, що це його особиста думка, але він підозрює, що хтось з того боку помилився.
Ну, ну, коли це говорить президент країни, то це не особиста думка. Це позиція американської держави. Я думаю, що це вже позиція, тому і це, до речі, відповідь на ваше попереднє питання, тому, може, вчора він і не включав цю заяву і не говорив про авіакатастрофу, а зараз вже, коли в нього більш-менш є інформація, на яку він може спиратися від своїх спецслужб, то тоді він говорить. Тепер з приводу беззубості. Я не думаю, що це беззубість. Я думаю, що все-таки, на мій погляд, в кінці кінців лобі Сполучених Штатів Америки, таке більш миролюбиве лобі, все-таки перемогло і змогло довести Трампу, що розгорання конфлікту на Близькому Сході не піде ні на користь ні Америки, ні, там, ні Ізраїлю, ні Ірану, ні іншим державам. І це правда. Давайте згадаємо 2003 рік. Ну вже американці один раз вже опеклися. Ну да, вони знищили тоді Саддама Хусейна. Що було далі? Вони хотіли там зробити демократію, але нічого не вийшло. Я, можливо, вибачаюся за слово беззубість. Я послідовний пацифіст, але я тут в даній ситуації я за те, щоб дипломатично вирішувалися ці проблеми. І ми навіть від нашого руху пацифістів, ми навіть надіслали послу американському і послу іранському звернення відповідні. Але в даній ситуації я би хотів, щоб ви розкрили вашу точку зору, чому Америка все ж таки, яка позиціонує себе як найпотужніша країна світу, вперше за всю історію після Хіросімі і Нагасакі зробила, ну, такий, це з точки зору простого пересічного американського виборця, уявіть собі, вони думають, що ми найсильніші, десь там громадян затримали, зразу там п'ятий Тихоокеанський флот, десанти, спецоперації, а тут розбомбити, причому розбомбили на території іншої держави, на території Іраку. Ну, давайте так, я вам знову повторю, я взагалі вважаю, що це не слабкість, а це сила. Тому що Сполучені Штати Америки показали, що вони можуть, але вони далі не втягувалися, тому що зрозуміли, що втягування далі в цей конфлікт буде на руку не Сполученим Штатам Америки. А може Трамп зрозумів, що його підстава Помпео? Може і Помпео, я ж не можу влізти в голову до Трампа. Що це вигідно буде Сполученим Штатам, Китаю, тому що, ну, от я знову ж кажу, якщо ми згадуємо Ірак, ну вони б знову втягнулися в війну з Іраком, ні в кого нема сумнівів, щоб вони перебороли цей Ірак. Але навести там лад вони все одно не змогли. Ще більше сили, які симпатизують Росії, Китаю, вони ще набрали б більше своїх прихильників. І що було б далі? І далі би Сполучені Штати Америки знову думали, а як виходити з цього конфлікту? Це в кращій ситуації. Іран сказав, якщо... що він буде далі йти. Власне, я від вас вимагаю, і від вас, пані Юлія, як експертів, просто коротенький, але такий детальний прогноз. Чи переросте це повномасштабну війну? Бо тому що зараз ми мирні люди, і пацифісти, і просто мирні люди, які розуміють, що війна відкидає нас на десятиліття назад і знищує цивілізацію. Я говорю це в глобальному, світовому масштабі. Ми всі прекрасно розуміємо, що ми всі від цього постраждаємо. Якраз там, на тому рівні геополітичному, хтось заробить, хтось втратить на рівні тих всіх мільярдерів, розслідів і тому подібне. А на рівні простих мирних людей, власне, ваш прогноз стосовно ймовірно, розвитку подій. Я не вірю, що зараз буде повномасштабний військовий конфлікт. Єдине, що, ну, звісно, ми не можемо передбачити, чи не знайдуться в тому ж Ірані гарячі голови, які можуть взяти і стрілянути, наприклад, там по знову американським базам. Сулеймані загинув другий дуже впливовий чоловік. Да. Власне, вони це можуть. І далі, які будуть наслідки цього, ми не можемо спрогнозувати. Але в тій ситуації, в якій зараз ми знаходимося, ну, я, чесно кажучи, не вірю в загострення цього конфлікту. Пані Юлі, ваш прогноз? З точки зору стратегічного планування, жодної сторони не бажає ескалації. Трамп це вчора підтвердив свою заяву. Я просто ще хочу додати, чому саме така позиція в нього була, пацифістська більш. Тому що він зрозумів, що він тут один в цих діях. Його не підтримали ні демократи, відмежувалося НАТО, країни традиційні партнери, навіть Борис Джонсон. Британський прем'єр, який я очікувала в контексті амбіції Британії стати впливовим світовим гравцем на тлі безпеки, буде більше... Канада, до речі, теж сказала його. Да, тобто він зрозумів, що він опинився один тут. Можливо, ще Ірану так само росіяни і китайці натякнули щось. Можливо, але ми всі зараз говоримо, що Трамп так себе повів. Але це ми говоримо про стратегічне планування. Жодної сторони не бажає. Ми спостерігаємо це брязкання зброєю, однак ніхто не хоче конфлікту. Втім, є проблема, є ілюзія контролю.
Тобто, коли ти вважаєш, як американці можуть вважати, що вони контролюють цю ситуацію, контролюють це в регіоні, і все під контролем, вони можуть балансувати на межі, не переходячи цей останній крок, не робити до там Третьої світової війни. Однак це ілюзія контролю. Ми не знаємо, яка випадковість, як в Першій світовій війні, може спровокувати потім втягнення світових гравців у міжнародний конфлікт, де є зараз, на сьогоднішній день, ядерна зброя, на відміну від ситуації початку ХХ століття. До речі, аналогія з Першою світовою війною, от вона більше підходить аналогію з українською катастрофою Мао, і з Першою світовою, і тоді теж ніхто не мог спрогнозувати, да, його підводили до цього принципу, Даніло принципу, для того, щоб він, щоб вони вбили Ерцгерцога, але ніхто не мог спрогнозувати, що це буде такий конфлікт. До речі, це може бути одною із версій, що хтось спеціально це робив для того, щоб роздмухати цей конфлікт. Ну, Україні що від того буде, в зв'язку з тим, що ми з вами вияснили стосовно суб'єктності, відсутності на суб'єктності, коли розпочнеться повноцінний конфлікт між Іраном і Сполученими Штатами Америки? Ну, я точно 100% впевнений, що нічого доброго для України тут не буде, тому я думаю, що на даний момент Україні треба все-таки визначатися і думати про свої інтереси в першу чергу. Ну, інтереси такі, якщо, скажімо, нас вважають, перепрошую, проамериканською країною, і коли Трамп скаже, дай, будь ласка, всі ті аеродроми для того, щоб ми там підготували свій десант. Ну, і Зеленський теоретично дає. Далі. Ну, давайте так, якщо говорити вже про аеродроми, от тут, ну, дійсно, дискусійне питання, але я тут нічого особливо поганого не бачу. Ну, Німеччина теж має американські бази, і Прибалтика має американські теж. Бази. Якщо надаємо аеродроми, це ми по всіх тих геополітичних поняттях, ми теж учасник війни. Я можу помилитися, може пані Юлія мене виправить. Ми, по-моєму, надавали свої аеродроми для Афганістана, чи тільки базі. Не пам'ятаєте цю історію, що мене крутиться? Ні, Україна не надавала. Але дійсно, тут може бути історія в чому. Якщо Україна буде надати свій аеродром, якщо вона буде втягнута, то вся історія з тероризмом, ну, вона буде дуже небезпечна. Але я не думаю, що Сполучені Штати Америки в даний момент, ну, навіть територіально і стратегічно, їй цікаво в цьому плані баз України. У нас іде свій військовий конфлікт. Які бази Сполучених Штатів? Знаєте, що я хочу... Власне, вас цікава дуже теорія про те, що про ілюзію контролю. От мені цікаво, що під тим кутом ви, от, прогноз. Я вам ще одну інтригу просто тут додам. На жаль, неприємну паралель проведу. Подивіться, що зараз з Іраном відбувається. Перший удар, який здали Сполучені Штати по іранському противнику, відбувся на території Іраку. І зараз, знову таки, бази обстріляні Сполучених Штатів так само були на території Іраку. Що ця ситуація може створювати як прецедент? Скажімо, зараз дуже багато говорять про... подвійні стандарти. І Росія так само любить вдаватися до того, що ви можете собі дозволити одноосібно діяти на території Третьої країни, коли ви вважаєте, що є загроза вашої... Ну, не проводять аналогії з знищенням чеченського бойового... Ні, я просто зараз про що говорю. Ніхто не знає, що завтра з точки зору військово-політичної стратегічної доцільності Росія не дасться до такого аргументу. Тобто Сполучені Штати на території Ірану можуть собі дозволити знищення там свого ворога з Третьої країни, керуючись доцільністю національної безпеки, міркування національної безпеки. Чому Росія не може Україну в такому контексті розглядати для себе? І потім аргументувати ці дії третім країнам, що ви ж можете це робити. Ви чому вірите, що Україна має такі ознаки суб'єктності, що вона може ставити свої вимоги? Україна може стати таким самим майданчиком, як Ірак, для розбірок. Ви в негативному сенсі. Ну, вона вже стала. Ну, зараз же ж, ну, вибачте мені, російські спецслужби, вони дуже, ну, не хочу сказати, не буду говорити, що вольготно, але вони присутні на територію. Пане сьогодні... Максиме, от давайте, от що ви шукаєте російський слід? Ні, підожди. Коли, скажімо, сьогодні... відсутні на засіданні по знищенню літака, ні, тепер перепрошую, я це скажу. Коли відсутній Іван Баканов, нехай він лейтенант, але він голова Служби безпеки України, бо він виявляється в Куршевелі. Коли відсутній керівник спеціальна рада за контролю за розвідкою при президентові, це керівник офісу президента Андрій Богдан, відсутній на нараді. Люди, які мають масивні інформації, вони просто проігнорували той десь там, то я вважаю, що це є повноцінний саботаж президента.
Пане Руслане, я ні в коєму разі не виправдовую ні Рибошапку, ні Баканова. Це окрема історія. Якщо хочете, ми про неї проговоримо. Я кажу трохи про інше. Сьогодні конкретний випадок, коли сьогодні СБУ затримала агента ФСБ, бувшого службовця Національної гвардії України, який готував теракт і підкладав, вибачте мені, вибухівку в жиле поміщення в Харкові для того, щоб знищити одного військовослужбовця Збройних сил України. Ну, сьогодні це було. Ну, це ж теж правда. Ну, це ж ніхто не видумав. Я от про це кажу, і про це пані Юрко. Ми вже є територією, на якій дуже себе вольготно почуваєш. Слухайте, у мене своя історія стосунків з СБУ. Але я вам кому можу сказати, коли мій колега, мій особистий знайомий, Володимир Бойко, журналіст-розслідувач з Донецька, коли він оприлюднив інформацію про те, що це так зване домінування в Харкові, наслідок загинуло там кілька людей, і там ті люди, яких обвинуватили, типу сепаратистів, вони не взяли свою вину, їх зараз обміняли, і вияснилося, що це просто з них вибивали покази, бо вони хотіли собі хтось зірочку на погонах, так? То Володимир Бойко абсолютно, ніхто його не арештовує, це означає, що це правда. Ви уявіть собі ситуацію. СБУ, по-моєму, це її треба назвати Служба небезпеки України, бо, по-моєму, стільки проблем створили для того, що таки Зеленського. Я можу сказати, так само і Порошенко створив Грицак, Василь Грицак попередній, що, по-моєму, їх треба назвати не Служба безпеки, а Служба небезпеки. Це моє оціночне судження, але я перепрошую, просто вже, знаєте, шукати це. Зараз ми почнемо дивитися фотографію на твіттері нашого чиновника залишків цієї ракетного комплексу, зенітно-ракетного комплексу ТОР. Що не знати, де сфотографований, там листя буку засохше, і ну, не той зовсім ґрунт, і тому подібне, що це може бути фейк. Особливо, коли цей фейк йде з твіттера чиновника, я забув, з якого це чиновника це було, оцей залишки ракети. Це ну, було там, де. Так, ви розумієте, це я вважаю, оце дійсно, оце людина створює за наші з вами гроші, як платники податків, створює для України проблеми в геополітичному сенсі. Пане Руслан, я ж не говорю не про яку віртуальну інформацію, ми сьогодні з вами обговорювали, що дуже багато фейкової інформації є в відкритому доступі. Я говорю про конкретні випадки, який був сьогодні. Давайте згадаємо випадок, коли підірвали розвідника зовнішньої розвідки, українця, і та жінка, потім її не пам'ятаю, яке прізвище, вона була обмінена тоді, коли по морякам був обмінений. Ну, да, ну, Хараберюша. Ну, була ж ця ситуація. Ну, тобто ми ж говоримо про конкретні випадки, коли ФСБ тут робить теракт. А потім так, ну, ні, давайте також, що ми зараз перейдемо до наступної теми, бо тоді температура дуже підніметься тут спілкування. Да. Але коли, знаєте, коли, скажімо, вбили підірвали цього Шеремета, нашого колегу. Зразу всі говорили, російський слід. Потім Аміна Куєва, потім цей був такий Тимур Махаурі, теж виявляється. Всюди там отожники. Вороненкова, теж російський слід казав. Луценко в груди себе бив, що це російський слід. Це все, тепер зараз дитину трирічну застріли, теж атошники, чи там добровольці. Зараз ця ситуація, що з тими, як зараз виясняється, що з Шереметом, це теж колишні атошники і добровольці. Уявіть собі, але в цих всіх випадках, всіх до одного говорили російський слід. Пані Юлія, ну по Шеремету теж ще не доведено, пане Руслан, я вибачаюсь. Так же, як і російський слід, так і ще не доведено. Вони підозрювані, але говорити тут вже трохи недоречно, мені здається, про російський слід. Я просто два акценти хочу зробити. По-перше, я тут з вами не доводжу протилежну точку зору. В нас відбувається війна, але, на щастя, вона поки латентна, гібридна, не йдуться прямі безпосередні бойові дії, зіткнення. Те, про що я говорю зараз, відбувається на території Іраку. Тобто, дай Боже, щоб ми не дійшли до такої гарячої фази. Але ризики, оці ілюзія контролю ситуації, вони є. Ніхто не знає, чи може... Українські влади ще більше, як у американської влади. Да. І стосовно цих розслідувань, російського сліду, ну, по-перше, чим більше ми про це говоримо, тим більше ми звеличуємо Росію. Тому що є таке поняття демонізація ворога. Да. І Росія тільки виграє від того. Тому що, подивіться, Трампа обрала Росія, втручання в американські вибори Росія, державний переворот в якійсь країні зробила Росія, все робить Росія. Тобто таке виникає відчуття, що Росія керує всім світом. Да. А вони від того й тішаться, тому що це те, що їм хочеться отримати таке сприйняття у світу. А потім згодом виясняється, що зовсім трохи. Да. І повернусь до справи Шеремета, до речі. Я ще пригадую досить добре, коли почали розганяти цю версію «Російський слід». Друга теза, яка лунала
тих представників наших спецслужб. Ми запросили ФСБ, ми запросили найкращих представників спецслужб Америки, які нам допоможуть в розслідуванні, і є вже певні результати, ми ось-ось дамо інформацію. От ми 5 років вже ось-ось, і де ті співробітники ФСБ, які допомагали розкривати цю трагедію 5 років тому? Щоб закрити цю тему вже, бо ми перейдемо за наступну тему, я можу тільки сказати, дивіться, якщо, скажімо, Америка – наш стратегічний партнер, і чому Америка за 2 години, вона щось знала, вона заборонила всім своїм літакам, а український нехай летить? А, ну, це хіба по-партнерськи? Ні, ну, літали же французи і німці, і катарські. Та ні, потім вияснилося, що все ж таки там якраз французи, європейські теж були зняті. Тут просто де є питання, я хочу заакцентувати. Обстріл не йде, не триває всю ніч. Обстріл триває певні години, і Іран попередив Ірак, який попередив потім Сполучені Штати про те, що буде такий обстріл. Тобто, одна чи дві години... Власне, що загиблих немає. Це була інтенсивна, вибухонебезпечна, ризикована ситуація. На який час Сполучені Штати дали таку вказівку? Тут якраз от ми повертаємося до першого питання, за кого я починала. Потрібно розібратися, чи були поінформовані наші контролюючі органи, і яким чином вони давали цю інформацію. І звернути увагу, вкотре звернути увагу на цинізм геополітики. Коли, скажімо, як це було, пам'ятаєте, в Сирії, здається, якийсь аеродром, щось 20 ракет чи навіть більше тих тактичних випустили. І з того всього там одна людина чи загинула, чи не загинула, а то, виявляється, якийсь був закинутий аеродром. Це знаєте, як вони там мірялися. Просто, ну геополітика дуже цинічна. Ну, це тільки України сполучена, ну вся геополітика, вона така є. Але страждають прості люди. Страждають прості люди, ну це так. Гаразд, давайте на такому невтішному нашому вже висновку переходимо до наступної теми. Новий контракт на транзит газу з Росією в «Нафтогазі» назвали найвигіднішим за всю історію незалежності України. За словами голови НАКу Юрія Вітренка, контракт вперше передбачає гарантії, що «Газпром» платитиме за резервовані потужності, а не за кількість газу, що фактично надходить під час транзиту в Європу. Новий контракт дає можливість Україні гарантовано за термін контракту 5 років, це мінімальний термін, отримати 7,2 мільярда доларів. Крім того, ми розраховуємо на додаткові доходи, крім цих 7,2 мільярдів доларів. Це насправді, я вважаю, історичне событие. Сумарний положительний ефект на економіку буде в течение 5 років. Помимо доходной части за транзит, будет порядка 150 миллиардов гривен. Разом з тим, глава компанії «Оператор ГТС України» Сергій Макогон заявив, що обсяги транзиту газу через території України істотно знизяться через запуск турецького потоку. Вчора в Туреччині пройшла офіційна церемонія відкриття газопроводу. Транзит газу через Україну по Балканському напрямку з 1 січня здійснюється тільки для потреб Румунії та Молдови. Болгарія, Туреччина та інші країни в цьому регіоні вже не отримують газ через Україну. Україну. Оце, власне, до нашої цієї суб'єктності і об'єктності. Пані Юлія, ну, от реально, хіба це не цинічно, коли ми просимо, що ви збільшіть санкції для Росії, а потім кажуть, але ви якось так зробіть, щоб при тому Росія нас через не закривала транспортні магістралі? Я взагалі вважаю, що цинічно тут розказувати, який вдалий комерційний контракт вони уклали з російською стороною, і тут же говорити про те, що Росія – агресор, у нас є війна, і це наш ворог. Ви якимось чином вже визначіться, якщо це буде війна, да, ну, це вже сам по собі цинізм в самому визначенні того, що ми зараз хизуємося, наскільки вдалий комерційний контракт ми уклали. І другий момент, спостерігаючи за тим, що, але при тому турецький провід був відкритий, так і хочеться сказати, шкільних років пригадується математична теорема, що і требувалось доказати. Ну, це знову виникає ситуація дежавю, як з цим Керченським мостом. Що ми ще не знали, що цей турецький потік буде будуватися, і що він будується. І, до речі, за моєю інформацією, турецька сторона була готова розглядати можливості долучення України
на якомусь етапі раніше. Чому стратегічно це не було сплановано? У мене немає відповіді на це питання. Але, принаймні, ми прогавили знов-таки чергову обхідну альтернативу, яка позбавляє України можливості для маневру. А якщо подивитися з російської точки зору, то ми бачимо вже три альтернативні варіанти транспортування свого газу до Європи. І Росія може просто гратися в залежності від того, яка зараз геополітична ситуація. Тому що, коли говорить Вітренко про те, що перше, ми отримали гарантії, що вони будуть сплачувати за зарезервовані обсяги. Ну, в принципі, є питання, а яким чином вони будуть дотримуватися цих гарантій? Ніхто не гарантує, що ці гарантії російська сторона буде виконувати. Ну, я, на відміну від вас, я не є міжнародним експертом, але я можу натякнути тому ж таки Юрію Вітренку, що Північний потік, якби це, скажімо, Америка, Сполучені Штати не нагинали Європу, щоб змушуючи таким чином відв'язатися від російського дешевшого газу, змушуючи закуповувати свій американський сланцевий газ, так, через їхні LNG-термінали. Все одно Північний потік буде запущений, Північний потік 2. Нехай в кінці року, нехай на наступний рік. І знову Україна скаже, а ми не знали. Це, знаєте, так як міська влада в будь-якому великому місті не знає, що взимку деколи може впасти сніг і на ранок бути вже ледиться. Пане Максиме. Ну, останні 10 років ми чули, що найвигідніший, найкласний контракт був за часів Юлії Тимошенко. Тепер ми бачимо, що в неї є нащадки, пан Вітренко і пан Кобіль, і кажуть, да ні, ми підписали найвигідний контракт. Ну, дуже добре, що в нас так часто вони не підписуються, бо в нас таких дуже добрих контрактів багато. Так ви знаєте, що мене ще обурило? Я вважаю, воно тільки не тема нашої програми. Mm-hmm. Але коли, скажімо, за цим контрактом, коли, типу, що Росія мала 2,8 мільярди заплатити, то Кобилєв ще шантажує, він каже, ми будемо з урядом, з прем'єр-міністром вирішувати, як витрачати ці гроші. Уявіть собі, абсурд, простий клерк, який, так, дійсно, він, напевно, один з самих високооплачуваних в Україні, але це проблема нашої цілої влади. І він шантажує при кабінет міністрів. Ну, але якщо вже казати серйозно, то дійсно, може, і все десь в нюансах, і в техніці цей контракт може і краще, ніж який був за часів Тимошенка, але проблема ж таки в іншому. Ну, об'єми зовсім різні, які були раніше, з якими ми отримували гроші, які ми зараз. Вони це кажуть, що це недоотримані кошти. Ну, мало буває, ну от розраховували на такий прибуток, а отримали менше. А після Північного потоку 2 взагалі можуть трубу закрити? Але проблема ж в іншому. В нас немає стратегії, я не чую ні від кого від нашого уряду, а що робити з цією трубою дійсно через 5 років, коли залишиться цей контракт. Ну, ми вже сиділи і чекали. Ми сиділи, чекали мани небесної, що все буде нормально, і нам хтось туди закачає газ. Для цього нічого, правда, не робили, але сиділи, чекали. Це вважається завтра завжди через бізнес президентів. Ну, бізнес президентів. Так само, можливо, різання труби на металолом теж буде бізнес. Правильно. Я неправильно визначив, нічого не робила. Хтось заробляв дуже добре на цій трубі все. Але для держави це був повний нуль. Так от далі, що далі робити? Ну, підписали на 5. Ну, зараз вже ми говорили те, що там вже, ну, наскільки, зараз на 500 мільйонів, потім вже на мільярд, ну, там буде знижено, ми недоотримаємо оцього прибутку. А що робити далі? Да, запустять північний поток, 110 мільярдів кубів. Південний турецький, 31 мільярд кубів. Росія зараз експортує 200 мільярдів кубів. Що ми там будемо отримувати? Це, по-моєму, навіть не вистачить на прокачку технічну, щоб для підтримки. Ну, вистачить, але перший рік, здається, 60 мільярдів, а потім пониження. Ну, а тоді в мене є підозру, що ті люди, які отримують ті такі сотні тисяч гривень заробітні плати, просто поїдуть до тих своїх мамів, яким вони висилали премії в вигляді там 20 мільйонів і тому подібне. Але ж хтось поїде до своєї мами в Ліхтенштейн, хтось поїде в Вашингтон. Панусна, але ж проблема в тому, що якщо б це було тільки оці хлопці, які урядували при Порошенко і зараз, це була б одна проблема. Ну, потоки та всі почали будуватися не за часів Порошенка, вони ще раніше почали. Тобто я кажу, що всі влади, які в нас існували, вони просто використовували цю трубу для особистого збагачення. І оце проблема України. Вони її викачували і збагачувалися на ній. Все. А зараз що? Про перспективи, власне, цього газового бізнесу. Про перспективи. Якраз сиджу, розмірковую. В переговорах є поняття альтернатив. Да? Тобто, якщо для того, щоб домовитися на вигідних для себе умовах, ти маєш мати добрі альтернативи. Що ти будеш робити, якщо ти не зможеш тут домовитись? То які в нас тут є альтернативи? Коли говорять представники нашого нафтогазового сектору, що ми тепер будемо шукати джерела постачання, інші джерела постачання газу, ну, смішно чути, оскільки крім російського, я поки що не бачу можливості. Ну, він називається на словацький газ.
Ні, це трошки це інверсія того ж самого російського. Ні, він мав на увазі, щось має прийти з Середньої Азії, з Центральної. Ага, це вже я облишу питання для експертів в цій сфері. Однак, з точки зору переговорника, альтернативи. В нас же ж недорозвинені, недоопрацьовані наші власні газосховища, які, за оцінками експертів, в принципі, можуть компенсувати ті втрати від газу, який йде зараз. Саме що кожен президент, кожен прем'єр-міністр говорить, що тих 20 мільйонів... Ну, там я по цифрах зараз не скажу, однак там досить суттєво. Ні, але що мало би вистачати для внутрішніх потреб населення. Тобто для населення. Не на технічні, не на заводи, то все. Навіть не то, що наша економіка зараз деіндустріалізована, тобто ми, по суті, країна без економіки, все знищили, то дивно, чомусь зараз ніхто не говорить про наш газ власного видобутку. Так оце в тому ж та й проблема, що дійсно, якщо для населення ще можна, якщо там підтягнути, затягнути пояси і плюс збільшити видобуток газу, то ще можна забезпечити, але для виробництва його нам все одно не вистачить. А чому для населення, якщо український газ, відомо, що він набагато дешевший, чому для населення не зробити дешевший газ? Це питання стратегічної короткозорості, я вважаю. Тут питання, те, що ми казали з вами про трубу, що кожен заробляє на якомусь елементі. От на цьому люди заробляють гроші. Ми ж прекрасно розуміємо, що ні один володар облгазів став там мільярдером, мільйонером і всього іншого. Монополія. От коли ми знищимо цю монополію, якщо у людини буде вибір, в кого купити дешевше, в кого дорожче, в кого обслуговування краще, чи газ там може краще якийсь там, да? От тоді ми зможемо сказати, що все, оці хлопці, оці всі прокладки, які існують, їх більше не буде. Зараз, ну, при цих монополіях, які зараз існують в нас, ми нічого не зможемо зробити. Ми далі будемо це продовжувати. Як сказала пані Юлія, дійсно політична недалекозорість тут зіграє, але найгірше в цій ситуації, і, напевно, ми тут всі розуміємо, для так званої партії війни, умовно, це ті люди, які планують вирішити все агресивним методом, бо тому що в них тоді додаткові аргументи, що буцімто, от, і ці теж злодії, і знов чергове розчарування. Гаразд. У нас всі партії заробляють на нафті газу. Ну, всі. Ми з вами і зараз, мира, і війни всі. Зараз ми вже продовжимо з вами вже в кулуари, тому що час добігає до завершення нашої програми. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші програми можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долишайтесь до нас в Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.